35 хвилин по 10-й. Прямий спеціальний ефір на радіо НВ триває. Ми його тут з колегами спеціально для вас, шановне панство, і створюємо. Як я обіцяв, зараз проаналізуємо заяви президента України Володимира Зеленського, які він озвучив напередодні під час спілкування з французькими журналістами. Там була ціла низка тез, які, я так думаю, потребують ретельного аналізу, ретельного розгляду, фактично під лупою, про що йшлося, що саме малося на увазі і як це належить трактувати. От все це будемо зараз робити з політологом Олегом Саакяном, він з нами на прямому зв'язку. Дякую, що знайшов час, зголосився і радий бачити. Радий вітати тебе і слухачів. Доброго всім дня. Отже, український народ має цього захотіти, так Володимир Зеленський коментує можливість територіальних поступок. У відповідь на пряме запитання щодо ось цієї можливості, Зеленський зазначив, що офіційно Україні ніхто нічого не пропонував, і влада за Конституцією не може віддавати комусь території. Далі цитата: «Щоб це сталося, український народ має цього захотіти», наголошує він і додає, що це не найкращий варіант, оскільки для Володимира Путіна буде перемогою, якщо він захопить частину наших територій. Як ти відбираєш ці слова, як ти їх, яким чином ти їх трактуєш? Тому що, ну, в принципі, коли є запитання, на нього треба відповідати, це факт. Особливо, якщо йдеться про міжнародну комунікацію, це французька преса. З іншого боку, ну, справа має видаватися білою, як ясною, як білий день. Є Конституція України, і там все чітко записано. Тому про що тут, в принципі, можна говорити? Ну, очевидно, що це питання так чи інакше на стіл весь час кладуть з різних боків, бо кожного разу і на закритих консультаціях часто з тим, чим я стикаюся, західні аналітики перепитують, ну, а можливо, а якщо от в такій конфігурації? Ну, от якщо говорити тільки про Крим, а не про Схід, а якщо тільки про Схід, а про Крим, а якщо говорити от про лінію, яка існувала, лінію фронту там до 22-го року, інша, для багатьох не зрозуміло, що ця війна не про території від слова зовсім, і що Російська Федерація ніде не зупиниться, і намагаються весь час прощупати, чи ця карта територіальна взагалі лежить на столі, чи ні, чи можливо. Коли Україна каже ні, це неможливо, вони кажуть, ні, ну, звісно, Конституція забороняє, жодна влада українська не піде. Ну, а якщо раптом там от у суспільства запитати, а якщо от ситуація буде катастрофічна, українське суспільство погодиться чи ні? І я думаю, що оці от питання, вони ж лунають в багатьох різних кабінетах, як чисто гіпотетичні, і вони можуть до певної міри калібрувати і формувати відповідь президента Зеленського на питання французьких журналістів, коли він намагається в одну відповідь втиснути і питання Конституції, що забороняє, і того, що жодна влада в Україні на це не піде, і того, що українське суспільство цього не хоче. Якщо ви навіть хочете запитати, а якщо раптом, то суспільство того має захотіти, щоб тоді змінювати все інше, але суспільство того не хоче, і на це ніхто не піде. Ну і зрозуміло, що одразу тут виникає оця от необережність з тим, що суспільство має захотіти. Опоненти, звісно, тут зачіпляться за фразу і скажуть, тобто це мається на увазі, що тільки через поразки на фронті чи якимось іншим чином. І, власне, ця необережність президента Зеленського точно цим обертається. А з іншого боку, хтось скаже, можливо, це мається на увазі натяк на референдум. Але нагадаю, що референдум під час війни в Україні також проводити не можна, а референдуми з питань територіальної цілісності так взагалі. Тому в цьому випадку і референдум не є точкою жодного виходу і жодного рішення. Кордони України змінювати ні влада, ні суспільство огульно не може. Це не вирішувати ні ним, ні окремим представникам, бо українська територіальна цілісність здобувалася поколіннями, як писав Шевченко, і мертвими, і живими, і ненародженими. Вона одночасно належить і тим, хто вже в цій землі лежить, і тим, хто має на цій землі народитися. І ніхто своїм розчерком пера не може змінювати її. Ну, в такому разі, чи можна це трактувати як таку становчу, абсолютно рішучу відповідь? Ні. Тому що, так, там в самій відповіді було закладено кілька тез, і ти щойно це підкреслив, наголосив на цьому. Але чи не створює це поле для маніпуляцій політичних, зокрема, в Європі, а такий ризик є, коли цю тезу, або цю відповідь, точніше, там кілька тез, можна буде крутити в будь-який спосіб, і кожен буде витягувати звідти щось своє?
Звісно, я ж кажу, цей момент з має захотіти. Він є, як на мене, гачком, за який можуть зачепитися для того, щоб ледь не повністю спотворити слова президента Зеленського. Це ніби так відкрите вікно. Я припускаю, що саме таке формулювання було допущено через те, що коли Україна говорить, що ні, ніколи, то кажуть, ну а тепер, а якщо серйозно. Тобто тут необхідно наводити не тільки аргументи а-ля ціннісні і позицію, бо за цим одразу кажуть, ну це зрозуміло, це політична позиція, це там пропаганда, це там ще щось, але ж ясно, що ситуація може бути по-різному, коли війська були ворожі під Києвом і загроз захоплення Києва – це одна ситуація, коли от ситуація на фронті стабілізувалась – це інша, а якщо завтра, наприклад, в Штатах проблеми, в Європі щось проблеми і так далі, і він сам на сам з Росією, то що тоді робити? І от намагання тут сказати, що українське суспільство того не хоче через зворотню формулу, от воно дає таку достатньо хитку позицію. Але якщо сказати прямо і чітко, ні, Конституція забороняє, ні, влада не піде, ні, суспільство не хоче, то це не знімає самої суті питання, яке ставлять. Бо не питають на зараз, питають, а за якихось обставин, а в цілому. І тому от таке формулювання своєю чергою підібране, що якщо суспільство захоче, але дивіться самі, воно не хоче і не хоче ні 2,5 роки, не більше 10 років і не захоче того. А ясно, що відповідь, яка була би правильною для внутрішньої української аудиторії, вона не завжди підходить для менш підготовленої західної аудиторії, яка може поставити ті питання, які в Україні просто навіть якось само по собі розуміння є, що їх не ставлять, бо відповідь на них самоочевидна. Для закордонної аудиторії не завжди так. Хоча зрозуміло, що, звісно, тут вже давно би мав би бути чіткий відпрацьований меседж-бокс для західної аудиторії, для того, щоб не було таких от шероховатостей, для того, щоб на кожне, навіть найбільш колке питання, найбільш незручне питання, можливо, найбільш недолуге питання в розумінні українського суспільства, тим не менш була красива, хороша, без якихось шероховатостей відповідь від влади. Природа ось цього нерозуміння за кордоном, от мені цікаво почути від тебе, що ти, як ти її бачиш, якою є ця природа, тому що це відчувається абсолютно неозброєним оком, і сама постановка питання французькими журналістами, і те, що фактично ця тема так чи інакше культивується, педалюється в західних медіа. Я нещодавно, там дослівно тиждень тому, був теж учасником такої дискусії, де мені довелося проявити абсолютно там категоричну позицію щодо підбору тем публікацій в іншій редакції. Це не має відношення до НВ, але разом з тим, коли колеги, і це вихідці з України здебільшого, та вони живуть за кордоном, така форма у нас співпраці, вони намагалися протиснути, запропонувати таку тему для публікації, мовляв, кіпрський сценарій, а чи він придатний для України, і яким чином, і так далі, і так далі. Тобто, фактично, була пропозиція поміркувати щодо цього. Тут мені довелося поставити досить рішуче, сказати своє «ні», тому що, ще раз, Конституція України цього не передбачає. І от наскільки там шкідливо, деструктивно те, що, на жаль, ці сценарії, вони культивуються за кордонами України, причому на Заході, не про Росію мені зараз не йдеться. Ну, звісно, шкідливо, але нікуди від цього не подітися, тому що це органічний процес. Ясно, що Росія його підживлює, стимулює, є слабкі на кишеню, слабкі розумом, слабкі духом і представники естеблішменту за кордоном, які в силу цих різних мотивацій можуть ці тези так само просувати. Хтось щиро не розуміє, хтось має фінансові зацікавленості або прямо російські, або посередковано спирається на частину електората, який має певні там ілюзії стосовно Росії. У когось просто слабкі духом і думають, що таким чином можна спробувати зараз не допустити найгіршого, і вони благими намерами стелять дорогу абсолютно в зворотньому напрямку, ніж нам потрібно рухатися всім разом, і пускають під ніж таким чином європейську безпеку. Але ми маємо просто з холодним розумом, кожного разу видихаючи, з холодною головою мається на увазі, зберігаючи гаряче серце, але пояснювати ледь не на пальцях. По-перше, проблемою не є війна. Проблемою є російська агресія, яка носить характер війни гарячої в Україні. До того носила характер торгівельної, економічної, енергетичної, інших, інформаційної тощо війни. Значна частина з цих розрізів війни, площин, в яких вона ведеться, вже є війною проти Заходу. І якщо
Захід не визнає, що це їх війна, що Росія воює з ними, то це не означає, що поразка України не буде їх поразкою. Будь-який прецедент, який створиться в Україні, відходження від міжнародного права, він матиме серйозний колосальний ефект для світової безпеки. Бо коли по Кіпру ситуація складалася, світовий порядок не був в деструкції. Ми не заходили в ситуацію а-ля Нової Ялти, яку провокувала, умовно, на той момент би Туреччина. Ні. Туреччина вирішувала сугубо коротке територіальне питання в розрізі Кіпру, де склалася ситуація між Туреччиною, Грецією, вихід Британії і класичний територіальний конфлікт, в якому географія не розширювалася, не виходила за рамки. І ніхто цього не хотів. Росія ж кинула виклик світопорядку, бо вона хоче мати більше місце за столом, ніж вона має. В неї є імперські конвульсії, вона хоче мати зони впливу, вона хоче впливати на 10 плюс країн в Африці за допомогою Вагнера. Це ніщо інше, як Міністерство воєнних закордонних справ Росії. А вона хоче мати виключну зону впливу в Європі. Почала з того, що НАТО вимітається з кордонів країн Варшавського блоку, конвульсії такого собі середини 20-го століття, навіть не кінця. Все це. І тут ми то розуміємо це на своїй шкірі. Не завжди, не всі розуміють в повноті. У нас також є певна своя звуженість проблеми до російсько-української. Ми вважаємо, що ну як же ж так вони не розуміють. Вони трішки ширше можуть дивитися на географію. Там можуть інші відтінки працювати цієї війни. Але ясно, що ми маємо ці стереотипи розбивати. Розбивати їх не з глобусом України, а з глобусом світу, чітко показуючи, які є наслідки, як це відіб'ється в протистоянні з Китаєм, як це відбувається на інших континентах, які загрози вже проявляються, що буде по Арктиці у випадку, якщо приймуть російське трактування. І тоді, якщо російське трактування прийняти, то це просто війна, а війна, ну тоді треба її якось зупинити. І от журналісти весь час або експерти західні прощупують, а які можуть бути оці от поле компромісів. І значна частина з них це абсолютно щиро робить, і коли чують відповідь, що поля оцього нема, компроміси можуть бути ширші. Наприклад, розширимо географію на Росію і говоримо про, які можуть бути компроміси в частини виплат. Які гроші будуть виплачуватися Росії, які ні. Де відповідальність російської еліти, а де буде відповідальність всього російського суспільства. Окей, можуть бути певні безпекові конструкції по Східній Європі в цілому, по яких можна дискутувати. Якщо Росія роззброюється ядерно, проводиться денуклеаризація, окей, може йти мова про якесь нерозширення НАТО, наприклад. Тому що НАТО – це про ядерну парасольку. Але якщо Росія відмовиться від ядерної зброї, а Росія від цього не відмовиться, ну тоді про яке зупинення розширення НАТО може йти мова. Є купа інших кубиків на столі, з яких можна збирати конструкції. Але територіальна цілісність і суверенітет України – це не є тими компромісними темами, по яких Україна готова на щось. Інакше тоді, перепрошую, війна має переходити в позицію симетричну, тоді України розв'язуються руки на те, щоб захоплювати Бєлгород умовний, якщо буде сприятлива кон'юнктура воєнна. Наразі ми розуміємо, що росіяни продавлюють лінію фронту. І ясно, що на цьому тлі ці всі дискусії активізуються. Як тільки Україна буде звільняти території, питання жоден журналіст про територіальні поступки з боку України не поставить. А якщо Україна виходить в там середньостроковій перспективі воєнною силою на відновлення своєї територіальної цілісності на кордон з Росією, то повірте, журналісти почнуть ставити росіянам питання. А чи готові ви зупиняти Україну по кордону? Чи можливо, якщо вони зайдуть на 100 кілометрів вглиб, ви сприймете таку демілітаризовану зону? А Україна будуть питати, а чи збираєтесь ви захоплювати російські території, забезпечувати зону безпеки, чи не збираєтесь? Це все визначається динамікою на лінії фронту. Наразі ясно, що виглядає ситуація ну непереможною для України от сьогодні на завтра. Тому і легітимуються, стають можливими такі питання. Чи вбачаєш ти ризик перекидання на рівень офіційний ось цих питань, ось цієї там візії, може так її теж можна окреслити, тому що те, що це присутнє в публічному просторі, те, що про це говорять якісь там відставні генерали, умовно, екс-політики якісь і хтось ще, хто говорить в там аналітичних телевізійних і радіостудіях за кордоном, це факт, це є. Те, що цього немає на рівні офіційному, це теж факт позитивний. Але чи є тут ризик ось цього перекидання цієї інвазії подібних тез вже на офіційний щабель?
Безумовно, є. Але наразі цей ризик не настільки високий чи не є критичним. Що я маю на увазі? Ясно, що такі ідеї будуть перетікати в офіційне поле, але це залежатиме а) від ситуації на фронті, б) від того, чи Україна триматиме лідерство в дипломатичних форматах. Часто говорять, нащо ця формула миру, що вона дасть, от що вона дала, що мир настав, чи саміт миру, чи все інше. Але це про велосипед, на якому ми їдемо, і нам необхідно крутити педалі для того, щоб не впасти. Це там класична ситуація з Аліси в країні див. Треба швидко бігти, щоб стояти на місці. Ми маємо тримати лідерство для того, щоб будь-які сценарії, які можуть бути запропоновані іншими, щоб вони просто не мали свого місця. Щоб вони не могли нікуди втіснутися, ми не маємо створювати вакуум. Бо якщо Україна не триматиме лідерство дипломатичного треку, говорячи, що отут компромісів не може бути, отут вони можуть бути. Чому тут не може бути компромісів? Не тому, що ми такі ірогантні і вперті рогом, і ви чекаєте просто ситуацію, щоб на фронті змінилися, і тоді може наша позиція зміниться. Ні. А тому, що це суперечить статуту ООН. Тоді, перепрошую, давайте змінювати статут ООН. Якщо ви хочете, щоб Україна відмовилася територію, то давайте цей механізм створимо. І тоді визнаємо, що так, диктатури можуть нарізати кордони інших держав силою. Якщо ви хочете, щоб Україна від суверенітету відмовилась, ну тоді давайте одразу спакетуємо цілий ряд конфліктів в світі, в яких інші держави намагаються обмежити суверенітет інших, і скажемо, давайте нарізаємо зони впливу. Готові взяти на себе за це відповідальність? Ні, не готові. Відповідно, тоді не пропонуйте Україні за рахунок себе вирішувати глобальні проблеми слабкості світового порядку і слабодухісті колективної системи безпеки. За рахунок України цього вирішено не буде. І повертаємось знову тоді. А компроміси можуть бути тут, а поле для дискусії тут, а конфігурації можуть бути такі, а наділення міжнародного права сили може відбуватися таким чином. І тоді, власне, не виникає цього поля. Якщо Україна цього не буде робити, то лише питання часу, коли ряд суб'єктів узгодять між собою позицію, сядуть перед Україною і скажуть, а от тепер такий сценарій. Сценарій А, сценарій Б, сценарій В, який ми ведемо вам. Обирайте який з цих трьох. Інших на столі немає. Просто тому, що якщо ми будемо інертними, несуб'єктними в позиціонуванні себе, якщо ми будемо просто нам сподіватися утримати за вчорашній день, то потяг піде, а ми залишимося. І от тому нам необхідно весь час перепідтверджувати свою позицію і з точки зору морально-етичного примату чи імперативу. Ми маємо весь час показувати, що так, ми все ще хороші хлопці. І да, ми граємо по правилам. Це Росія грає не по правилах, вона погані хлопці. І з точки зору міжнародного права казати, так, воно слабке, так, воно імпотентне, але ми віддані йому, усвідомлюючи, що воно слабке, але ми не збираємось порушувати його, на відміну від Росії. Ми не б'ємо по гуманітарних об'єктах в Росії, ми не порушуємо міжнародне гуманітарне право. Так, ми годуємо російських полонених і утримуємо їх в людських умовах, бо ми ельфи, а вони орки, беремо в лапки, звісно. І ясно, що ми в тих умовах, коли весь час на нас подвійна відповідальність. З одного боку, і жертви, і того, хто ще і, скажімо, вимушений грати роль шерифа в боротьбі з цією інтернаціональною мафією. Ну, теж цікаво щодо створення, креації ось цього порядку денного. Ну, тут ти описав це як такий рух на велосипеді, на ровері, та, і дійсно ми маємо постійно якби крутити ці педалі для того, щоб в порядку денному передовсім була саме українська візія і українська позиція. Але тут теж цікаво, повертаючись до цього інтерв'ю, яке напередодні вийшло, про саміт миру, так само питали Володимира Зеленського. Якщо світ або позаяк світ хоче, щоб Росія була на другому саміті миру, ми не можемо бути проти. Я зацитую, навіть більшість світу сьогодні говорить, що на другому саміті представники Росії повинні бути, інакше ми не досягнемо потужних результатів, тому що воює Росія проти України, і це і є сторони цієї війни. Ну тут теж цікаво виходить, тому що з одного боку потреба створювати свій порядок денний, з іншого боку наявність Росії на другому саміті миру, тому що так хоче світ, а не тому, що так треба Україні. Чи тут просто інтереси, ну скажімо, збігаються і можна теж таким чином це подавати? Я думаю, тут може бути дві інтерпретації. Перша інтерпретація, якщо ми не шукаємо подвійного сенсу в словах президента Зеленського, то це визнання того, що нам приходиться поступитися участю Росії для того, щоб зберігти власний порядок денний другого саміту.
Ми задаємо порядок денний, ми виставляємо чітко всі червоні лінії тощо, але Росія, ну окей, хочете, хай буде, це ваша відповідальність, те, що ви її запросили, якщо вона приїде. І тут є чудове розуміння, що Росія не приїде за українського порядку денного на саміт миру. Тому очевидно, що поле ризиків в такому випадку, воно вкрай вузьке. Хоча саботування Росії все одно посередковано буде, і ясно, що Росія почне тоді намагатися впливати на порядок денний для того, щоб сказати, ну а якщо ось так, то тоді ми приїдемо. І щоб на нас тисли ціла низка країн і казали, ну а може ви тут трішечки посунете свою позицію, ну щоб Росія помістилася на цьому приставному стільці. Або якщо ми шукаємо другий підтекст, і очевидно, що опоненти діючої влади, вони точно це будуть робити, то можливо в цьому побачать перекидання відповідальності на світ за те рішення, яке в у команді Зеленського готові були прийняти. І таким чином сказати, ну це не ми Росію готові там побачити, а це от, ну, світ нам викручує руки. Але чи дійсно це, до речі, токсична позиція, тобто перекидання відповідальності для чого? Наскільки я розумію, участь Росії за українським порядком денним, це не є чимось поза межею, щоб там погано би сприймалося, чи ні? Ну, дивись, зараз я почав пояснювати, що це за українським порядком денним, бо я трішечки знаю і з комунікації з нашими і колегами моїми закордонними, і, власне, я так чи інакше займаюся питанням російсько-української війни 2014 року, і займаюся вивченням конфліктів по світу також 2016 приблизно року, і маю колег, і партнерів, і знайомих в багатьох країнах, і, відповідно, трішечки знаю інсайдів і піднагодною. Але я не чув, щоб українська влада пояснювала це саме так, що, дивіться, порядок денний наш, але російська участь. Чому? Ну, цілком вигідно, що це питання переговорне, це питання не педалювання цього для того, щоб Росії не дати зараз точку тиску. Я можу припустити, чому так відбувається, але очевидно, що це, скажімо, мій аналітичний погляд на ситуацію, а не предмет комунікації від влади, який вже відбувся. І тому ясно, що в таких умовах, коли влада не роз'яснює цього, а говорить лише, що Росія буде там і світи, а якщо хоче, то ми погоджуємося, то це виставляння себе в позиції жертви обставин. Ну, ясно, що суспільству позиція жертви обставин не дуже подобається. Mm-hmm. Тому що якщо ми жертви обставин в чомусь одному, то де тоді гарантії, що ми не станемо жертвою обставин в чомусь іншому? І далі не посунеться планка в порядку денному, в інших питаннях. І зрештою потім ми побачимо, що, ну, знаєте, територія цілісність – це, звісно, священна історія, але світ хоче, відповідно, ми мусимо прийняти реальність. Я зараз, звісно, утрую і стаю на позицію, скажімо, опонентів влади, які точно цим скористаються. Тому отакі от фрази, які залишають двозначність для трактування, а суспільство ж не знає всього контексту і не може цього знати, воно не знає піднаготної, не знає там закритої інформації, як секретного характеру національної, яку мають доступ окрема кількість осіб, які займаються цим питанням, так, власне, не мають міжнародних інсайдів, тому що вони не працюють в цьому середовищі, то суспільство буде це трактувати по путі найкоротшого спротиву. А найкоротший спротив в умовах ще і серйозного скепсису по відношенню до влади частини суспільства, він буде, звісно, зрадний. Це класична, насправді, історія, коли брак інформації призводить до продукування якихось альтернативних версій, скажімо так. Та, це така історія стара як світ. Ну, тут, на жаль, ми знову впираємося в це. Олеже, я вдячний за те, що знайшов час за пояснення. Політолог Олег Саакян з нами наживо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.